Якщо не день, то свято. Українські звичаї, молитви та святкування вивчали протягом кількох тижнів діти з міста Авдіївка Донецької області. Україну в усій її красі показали їм тернопільські пластуни. Про більшість народних традицій гості зі Сходу дізнавались уперше. Приїхала сюди, в лагерь пластовий, перший раз в такому лагері, віддихнути, набратися нових сил перед школою, нового опиту набратися. Вот, мені тут дуже подобається. Я навчився українською мовою розмовляти, ще багато чого. Ми багато співаємо пісень, танцюємо, багато інтересного робимо, граємо в ігри. Ой, радуйся, земне, Син Божий народився. Кожного дня діти вивчали певне українське свято. Сьогодні у нас Великдень, ми вчимося малювати писанки, крашенки, дряпанки та крапанки. Після цього у нас буде Івана Купала, Зелені свята, також ми будемо святкувати День українського козацтва, покрови, і також будуть у нас Андріївські вечорниці, також у нас буде весілля. Якщо ви по-білому проводите воском, ваше все замальоване стане білим. Потім заторюємо в жовту фарбу, витягаємо, промокуємо його, і все, що ви будете вести по жовтому кольору, потім стане жовтим. Потім вмикаєте в оранжеве і так далі з набором кольорів. Тобто останній це може бути синій, а потім можна синій вмикатися в червоний і назад, щоб став якийсь фіолетовий і темніший кольор. Раніше батьки та вчителі Авдіївки боялись відправляти своїх дітей на Західну Україну. Проте після перших відвідин подібного табору на Івано-Франківщині цього разу відбою не було. Стирається грань між Западом і Востоком, щоб і там ми люди єдині, що у нас єдина країна, єдина сім'я. У 2014-му кілька місяців Авдіївка перебувала під владою так званої Донецької Народної Республіки. Після звільнення міста головним завданням для активістів і волонтерів було показати його жителям, що Україна насправді мирна і дружелюбна країна з багатою історією і традиціями.